В очікуванні паводку. Одеський регіон готується до удару стихії. В Біляївському районі рятувальники встановили наметовий табір для координації боротьби з наслідками можливого паводку на Дністрі. У постійній готовності виїхати на місце надзвичайної ситуації там перебувають 137 рятувальників і 31 одиниця техніки, 8 мотопомп і 7 катерів. Крім того, у резерві перебувають ще 70 ДСНСників та техніка. За ситуацією стежать на 4 постах у Біляївці, Маяках, Троїцькому і Ясь. За словами голови Яськівської ОТГ, наразі ситуація на його пості стабільна. Жителів прилеглих до річки територій попередили про небезпеку. Поки що нікого не евакуювали. Зараз проводяться підготовчі роботи. Зараз забиваємо мішки на всякий случай піском. Пісок є у нас. От, ну, готуємо техніку, готуємо все. Ситуація на річці, ну, нормальна. Нормально. За сутки где-то сантиметров на 20 водичка поднялась, и все. Вот. А до критического еще, ну, метра два. Нагадаємо, у четвер підвищився рівень води на нижній ділянці Дністра і в його рукавах, зокрема на річці Турунчук. Експерти прогнозують, що найближчим часом вода може піднятися ще на 2,5 метри. Востаннє така ситуація на українській ділянці Дністра була 12 років тому. Тоді затопило значну частину прибережної території, а аграрії втратили майже весь урожай.